Друзі, файний ранок продовжується. Ми продовжуємо говорити про справи сердечні. І погодьтеся, дуже важливо є те і для серця, і для голови, яку роботу ви оберете. Дуже багато різноманітних оказій трапляється під час пошуку роботи. Дуже багато оказій під час обрання того чи іншого вузу. Як не помилитися з майбутньою професією? Про це будемо говорити вже прямо зараз. Все змінне, ніщо не стоїть на місці. І те, що було сьогодні, може бути вже неактуальним зараз, а те, що зараз. Завтра, так. А те, що буде актуальним завтра, може стати неактуальним вже через місяць, але ми допоможемо вам впоратись з цим, ми допоможемо вам не попасти у халепу і почувати себе кепсько через те, що ви не, ну, так би мовити, не конкурентно спроможні і безробітні. Поговоримо ми сьогодні про таке явище на теренах Тернопільщини, як профідей, новий формат. Поговоримо ми, власне, із організаторами, я так розумію, так? Це Королишин Юрій та Прохира Катерина. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді вас бачити. 100% з вами погоджуємося, що, власне, така проблема з пошуком роботи актуальна. Актуальна вже не перший рік. І класно, що є така штука, як профідей, новий формат. Чому новий формат? В чому особливість цієї концепції цьогорічної? Так. Ну, власне, назва зараз «День кар'єри» на формат, не профідей. Тим не менше, чому новий формат? Тому що ми вирішили, що там не зовсім ефективно, якщо люди просто прийдуть, там побачать в компанії за столиками, які стоять, і візьмуть застівки і піде назад. Тобто це не дає ніякого... Не дає ніякої цінності людям. І вирішили, що а чому би так зробити, щоб не компанії йшли до людей, а люди йшли до компанії. І формат полягає в тому, що перша частина цього заходу буде полягати в тому, що люди на екскурсії поїдуть в різні компанії, які вони обрали, там по зацікавленню, наприклад, який сектор цікавить, IT, там, маркетинг тощо. І ми підбираємо ті компанії, і вони там організовано там, з курсів автобусом їдуть в ті компанії, дивляться на їхній офіс, на працівників, знайомляться з працівниками, дивляться, як все працює, можливо, там говорять персонально з директором або навіть з HR-ом. Тобто це дає змогу дійсно відчути, що це за компанія. Тобто потрапити в саму середину процесу. Так. І це, як на мене, дає набагато більше цінність людям, і вони краще розуміють, куди вони йдуть, що їм треба робити, знати, вміти, щоб потрапити на цю роботу. Чи трапляються випадки, коли компанії кажуть, та ні, в нас в принципі вистачає працівників, і ми не хочемо, аби хтось влазив у наш процес, бачив за кулісся. І ну просто ми не допускаємо. Це так би наш секрет. Ну, власне, пошук таких компаній далі триває, ще не завершився, але тим не менш є компанії, які відмовляються через те, що в них ще там на офісі ремонт або щось таке. Візуально якась. Є деякі компанії, які там пов'язані, там робота пов'язана з дійсно комерційною таємницею, і вони не допускають посторонніх людей до себе на офіс. Але в більшості всі погоджуються. Друзі, для кого безпосередньо організована ця подія, так, де можна на неї зареєструватися і взагалі де вона відбуватиметься, в якій локації міста? Для кого? Це перш за все студенти, які шукають роботу. Це вік від 18 до там, 23 років мінімум. І студенти будь-якого вузу, які шукають роботу. Де можна зареєструватися? Це просто вбити наших в соціальних мережах, там молодіжний центр Тернопіль, оскільки ми основними організаторами. Там в Instagram, Facebook легко знайти нашу інформацію. Google вам в поміч, така фраза підходить. Так. Які основні напрямки? Ми в реєстраційній формі вказали 5 основних напрямків. Перше – це IT, найбільш популярніше зараз. Слухай, IT розвивається просто що не тиждень, що не гості, у нас всі говорять про IT. Це на часі просто, так. Так, IT – технічний сектор, тобто пов'язаний з якимись там технологіями, заводами тощо. Маркетинг, сфера послуг та сервіси і п'ятий громадський сектор. Тобто багато людей, можливо, цікавить якийсь громадський сектор. Про культурні згадки, ти розумієш? Ні. Громадський сектор – це багатофункціональна річ, яка теж може вкладати в собі і культуру, зрештою. Якщо ви обрали саме такі напрямки, це свідчить про те, що це зараз найактуальніше, так?
Власне тому? Так, ми так попередньо проаналізували там наших знайомих, думали, куди найкраще будуть, найбільше буде реєстрації, і вирішили обрати саме такі напрямки, скоротити до таких 5, щоб сфокусуватися саме на них. Ми з Михайлом дуже часто розмовляємо на тему працевлаштування, так? Зокрема, говоримо про багатофункціональність працівника. Дуже зараз новомодне таке словечко. Дуже класно, коли працівник може виконувати багато функцій. Наскільки це зараз актуально бути таким в сучасному суспільстві, тому що знаємо не з таких лишніх уст, що зрештою за це все одно, так чи інакше, людина отримує одну єдину зарплатню. Бути багатофункціональним, на вашу думку, це зараз потрібно, не потрібно? Ну, мені здається, це дуже навіть потрібно через те, що коли ти вмієш робити не тільки якусь одну конкретну роботу, а можеш вчитися щось нове або вже вмієш робити щось нове. Це для тебе самого дуже корисно і легко переключитися з одного виду діяльності на іншу, або навіть не знаєш, в яких сферах тобі може пригодитися ці вміння насправді. Так, багатогранність у професійних навичках – це одна з тих рис, яка допоможе вам у скруті, і це буде таким своєрідним рятівним колом, коли ви побачите, що та галузь, в якій ви добре розвиваєтесь. Я зараз відповідаю як цей, як експерт. Спікер, як експерт. Яку кількість учасників очікуєте цього року? Як, чи масштабний захід буде цьогорічний? Значить, масштабний, але ми очікуємо більше 200 учасників, 100 таких відібраних. Ми перед тим, як після такого зустрічалися, ми проводили з ним інтерв'ю. Дійсно, дізнаємося, яка їхня мотивація, чи вони можуть бути протягом всього заходу, бо нам важливо, щоб вони були протягом всього, відвідали всі екскурсії. І таким чином відбираємо 200 учасників. І все це буде проходити в Українському домі Примозі. Вже фінальна стадія заходу, це така заключна конференція, де вони можуть отримати ще якісь додаткові навички. Ми запрошуємо спікерів з різних міст України, які будуть говорити про якісь такі гнучкі навички, які допоможуть будь-якій професії. І перед тим вони мусять проїхати всі екскурсії. Hard skills, soft skills – це те, що буде актуальним, я думаю, на часі скоро, бо доволі часто я відвідував декілька таких заходів, про які говорили, в яких згадувалися оці, власне, два терміни. Hard skills і soft skills – все правильно. У нас будуть на конференції суто soft skills, зокрема, це креативність, лідерство, вміння працювати в команді і емоційний інтелект. От бачиш, я так аналізую просто те все, про що ми говоримо, і десь доходить якась така думка до мене, що все ж таки оця креативна складова людського характеру, та якесь творче мислення, творчий підхід, він плавно переходить із суто творчих професій в технічні професії. Тобто, зважаючи на те, що розвиваються технічні програмістів багато IT, все одно ж є серед них люди, які мислять креативно. Так? Я думаю, в кожній професії є креативна складова. І вони переносять це все в площину, можливо, тої такої іншої роботи. Я дуже часто організаторів різноманітних подій запитую про районні центри, тому що знаємо, що вони трішечки все ж таки обділені такими подібними заходами. Чи плануєте, можливо, ще трішечки переформатуватися наступного року, так? Трішки щось змінити і все ж таки поїхати в певні районні центри, тому що в такому районному центрі, як Чортків, теж є освітні заклади. В Бережанах є багато різноманітних закладів. У Збаражі, у Кременці. Тобто всі районні центри можуть. Чи планували щось таке? Цікава ідея. Ще не думав над цим. Поки що ми змінюємо формат, дивимося, як це піде і для підприємців, і для учасників. І думаю, в подальшому після заходу можна буде щось планувати в цьому роді. Я розумію, що тут момент вікового якогось такого питання. Та аудиторія від 18-23 – це люди більше, які конкретно вже, можливо, знають, що вони хочуть. Та? Це люди, які вже… А в районних центрах школярі, їм потрібно, мабуть, більш ширше ввести якусь ознайомчу роботу. Там є ще і студенти, зрештою. Так, в районних центрах? Так, Чорткові є, наскільки знаю, коледжі. Так. Але мені здається, що це коледжі вже професійного технічного спрямування, які вже здобувають там певні. Тобі треба вивчити це питання, але так. Про вікову складову, так? Давайте окреслимо. Якщо, наприклад, людина віку
25 років. Вона вже десь працює, так? Але все ж таки вона хоче щось змінити в своєму житті і не знає просто куди податися. Вона може зареєструватися на так, це? Так, звісно. Я якраз такий вік, чи те, що сказав, що це наш фокус, це наша цільова аудиторія. Але тим не менш, що зареєструватися можуть і старші, і навіть чуть молодші. У нас є віком 16-17 років, які зареєструються і проходять інтерв'ю і беруть участь. Що ми упустили? Про що ми не згадали? На чому варто зупинитися і ще зосередити свою увагу, аби люди, які, можливо, вже зареєструвалися, або тільки хочуть зареєструватися, або в майбутньому планують це зробити, мали повну картинку бачення про те, що буде і що взагалі собою являє профідей. День кар'єри. День кар'єри, так. Що ми поставили, напевно, дату. 7 листопада. Це вже буквально через півтора тижні. Через четвер, в другій половині дня, з 2 години до 7.30. Тобто майже половина дня буде зайнята. Тому, якщо ви плануєте зареєструватися, бронюйте собі свій час, має бути вільний, тому що буде він насичений. Беріть з собою каву, чи буде кава-брейк? Буде, звісно, кава-брейк. Ми навіть ввечері плануємо трохи нагодувати людей, щоб не бути голодні. Будете ситі не тільки інформаційно, але ще й поїсте смачненьких якихось перекусочок. Так. Друзі, не прогавте момент відвідати цей захід, повірте, буде дуже круто. А ми ще раз нагадаємо, хто сьогодні до нас завітав у гості. Королишин Юрій та Прохира Катерина, так? Все вірно, я сказав. Це організатори Дня кар'єри, новий формат, який відбуватиметься у Тернополі 2019 року, 7 листопада. Подія триватиме впродовж півдня, але будьте певні, повторюсь, що вас нагодують не тільки інформацією, але й ще й їжею. Тому буде цікаво, буде пізнавально. Якщо ще не були на такого роду заходах, або вже були і знаєте, що це, обов'язково відвідайте. Ми рекомендуємо. Слухай, нам потрібно ввести не сплагіатити, а просто ввести таку рекомендуємо. Друзі, ми дякуємо нашим гостям, дякуємо, що проанонсували цю подію, а ми продовжуємо «Файний ранок». Не перемикайтеся, тому що вже зовсім скоро ми вам проанонсуємо завтрашній день.